Це один з тернопільських супермаркетів. Покупець Антон Коваль – підприємець, працює дистанційно. В цьому закладі я бачив, без масок людей не пускають, тобто всі в рукавичках, на вході стоїть антисептик. Касирка Ольга Терпак дезінфікує робоче місце. Тернополянка Наталія Намака каже, в цей магазин під час карантину прийшла вперше. Усі люди, які тут, я бачу, що дотримуються дистанції один від одного на метр-півтора, намагаються приємними. Всі працівники, я бачу, що теж в захисних масках і в рукавичках. І мені те, що сподобалося, бо знайома мені сказала, що тут усі овочі окремо запаковані, і, тобто, можливо, можна взяти вже тоді вдома собі спокійно розвинути і помити, і товару досить. А це магазин в центрі міста. Продавчиня Василина Черній розповіла, яких вимог карантину дотримується. Дезінфікуємо магазин щопівгодини, носимо рукавички, носимо масочки, в магазин пускаємо тільки одну особу. Ми зателефонували до речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грасько. Вона розповіла, яких вимог мають дотримуватися працівники магазинів і покупці. Варто дотримуватися санітарно-гігієнічних правил, варто дотримуватися розміток і уникати скупчення людей. Тому сьогодні в магазинах в нас є розміточки біля кас, в великих супермаркетах є розмітки і біля холодильників, і біля проходах там між стелажами. Так? Також є рукавички і антисептики при вході в магазин, вже в великих супермаркетах. Багато хто супермаркетів на сьогоднішній день заборонив торгівлю товарами, які не є першої необхідності, тобто відділи обгорожені, щоб уникнути там також скупчення людей і поширення інфекції. Ну і в малих магазинах також підприємці дотримуються фактично на дверях усіх магазинів в Тернополі, усіх аптек, висять оголошення, де пише, що в магазин заходити там не більше 3 людей, не більше 5 людей, залежно від площі магазину. І також прохання не утворювати чергу, якщо є черга, то на дворі вставати в неї, формувати її і на відстані один від одного не менше 1,5 метра. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.